Орина Боровкова, вік 22 роки, зріст 172 сантиметри, вага 61 кілограм. Вид спорту – пауерліфтінг. І ця дівчина підіймає вагу в півтора рази більше за власну та здобула срібло на чемпіонаті Європи з пауерліфтінгу у Стамбулі. Таких результатів вона досягла за 2 роки. Спочатку я не вірила, що я зайняла 2-е місце, тому що були дуже сильні конкурентки, і я коли їхала, я налаштовувалася максимум на 3-е місце. І все ж таки вийшло вибрати 2-е місце, і я дуже цьому рада. А вибрала 2-е місце з майже 300 атлетів із 26 країн світу. Вона змогла виконати жим лежачи з вагою 92 кілограми. І окрім срібла, отримала ще й бронзу у командному заліку. Тренер Орини Дмитро Гак розповідає, окрім того, що дівчина є срібною призеркою Європи, чемпіонкою України, вона також рекордсменка області. Рекорд в області вона поставила з результатом 90 кілограмів в ваговій категорії 60 до 63 кілограмів серед юніорок. Це був заключний 3-й підхід, і вона здобула золоту медаль. Чоловік додає, секрет успіху в спеціальній системі тренування. 2 рази на тиждень по 2 години ми працюємо в тренажерній залі, ми займаємося особисто жимом лежачи. І в цій програмі ми, скажімо так, довели її до такого ефекту, що ефективність цієї програми дуже висока, і за 2 години ми проробляємо багато вправ, як основних, так і другорядних. Та хоч зараз Орина активно займається пауерліфтінгом, вона також працює тренером, навчає акробатиці дітей. Я займалася акробатикою приблизно 7-8 років. Треную діток, допомагаю їм виховувати особисті якості та реалізовуватися в виді спорту, такому як акробатика. Наразі дівчина готується до наступних змагань. У кінці грудня в місті Коломия пройде чемпіонат України. Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».